П'ятниця, 8 квітня – останній день робочого тижня. Яким він видався, повідають мої колеги. Дивіться у випуску. Демонтували головний серп та молот Кременчука. Родинам учасників АТО виділили матеріальну допомогу, а працівники ШРБУ отримали трійку за роботу. Залишайтеся з нами. Серп та молодь шкереберть. Сьогодні на площі Незалежності на виконання закону України про декомунізацію пав ще один символ радянської епохи. Подробиці падіння вже за мить. Цієї п'ятниці ранок працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочався не з кави. На виконання закону про декомунізацію комунальники демонтували серп та молот зі стели на площі Незалежності. Нагадаємо, пам'ятний обеліск було встановлено з нагоди 400-річчя Кременчука. Ви можете розказати, що тут зараз відбувається? Демонтаж серпа і молота згідно рішення міського комкому про декомунізацію. За допомогою вишки і крана наші працівники зріжуть. Спочатку робітники за допомогою вишки підприємства зрізали залишки радянського минулого на гербі Кременчука. Невдовзі, коли під'їхав мобільний кран, розпочалися роботи на найвищій висоті. Великий серп та молот демонтували з вершечка споруди. Роботу виконали швидко. Інструменти комуністичного пролетаріату обережно опустили вниз та завантажили на автівку. Поки що історична пам'ятка буде зберігатися на складі благоустрою Кременчука. Трійку за роботу на вулиці Першотравневій отримали шляховики-ремонтники. І доки ремонт дороги ще не завершений, комунальники виправлятимуть виявлені недоліки. Хто вказав на помилки – в наступному матеріалі. Впродовж тижня працівники шляхового ремонтно-будівельного управління ремонтують дорогу по Першотравневій. Ямковий ремонт дорожнього полотна виконують від залізничного вокзалу і до річкового вокзалу. У понеділок і у вівторок фрезою знімали пошкоджені ділянки покриття біля ринку, а сьогодні – в районі кінцевої зупинки тролейбусної лінії. З середи транспортну магістраль почали асфальтувати. Лише вчора на ремонт Першотравневої використали 76 тонн асфальтобетонної суміші. Свій робочий ранок сьогодні міський голова Віталій Малецький розпочав з перевірки. Ту ділянку дороги, де ремонтники вже попрацювали, мер розкритикував. Зокрема, Віталій Малецький виявив чимало дефектів, такі як невеликі ямки з тріщинами, неякісно відремонтовану прибордюрку. Тут участок перед світофором, стиковка, тобто його навіть не фрезерували там. Ні, ми, смотрите, і тут ми ще не фрезерували, вон маленькі ямки. Ну їх там по этой полосі взагалі багато. Тут латку зробили, тут вже місце потенціально, де будуть розрушатися. Зимой солью посыпали и все, и трещина, пожалуйста, вперед. Примыкання к бордюру. Я так понимаю, що здесь теж должна бути маленька фреза. Керівник міста зазначив, допоки роботи триватимуть, слід виправити всі технологічні недоліки. Обратите внимание на вот такие участки, где примыкання возле бордюра нужно делать полностью, качественно всю поверхность, потому что разрушения все равно будут происходить, несмотря на то, что нагрузка меньше на эти участки, но их надо делать. Сделать так, чтобы это было качественно, чтобы мы не возвращались на Первомайскую на этот участок в следующем году, как это было сделано, к сожалению, в этом году. Когда в октябре-ноябре 2015 года сделаны были работы, и теперь мы весной 2016 опять на этих же участках делаем работу. Керівник ШРБУ Валерій Кірєєв пообіцяв негайно усунути дефекти за допомогою малої фрези. Варто відзначити, що дорожні роботи на Першотравневій триватимуть і на вихідні. На вихідних ми працюємо в суботу, ми плануємо заасфальтувати побільше Первомайську, для того, щоб було удобно автомобілістам проїжджати по міським дорогам. Тому шляховики-ремонтники звертаються до кременчужан з проханням поставитися із розумінням та застерігають водіїв бути уважнішими за кермом під час роботи комунальної техніки. Сьогодні члени спеціальної комісії виділили матеріальну допомогу учасникам АТО та членам їх сімей. Всього розглянули 30 заяв. 14 учасників бойових дій отримують по 1 тисячі гривень одноразової матеріальної допомоги. Шістьом військовослужбовцям, які ще не мають посвідчення учасника бойових дій, виділили по 500 гривень. Трьом бійцям, які мають інвалідність, надали одноразову матеріальну підтримку в сумі від 3 до 5 тисяч гривень. Розглянули також 6 заяв від військових, які потребують коштів на лікування.
чергування. У залежності від складності ситуації і потреб ці громадяни отримують від 1,5 до 5 тисяч гривень. Матері загиблого бійця Миколи Мартинюка та дружині загиблого Володимира Шаповала виділили по 25 тисяч гривень. Міський голова Віталій Малицький зустрівся з власниками, головами гаражних кооперативів, рекламних агентств та будівельних об'єктів. Під час зустрічі обговорили спільний план дій в рамках двомісячника чистоти та порядку. Далі докладніше. Традиційно місто прибирається навесні, тож міський голова Віталій Малицький закликав і голів гаражних кооперативів, рекламних агентств, будівельних об'єктів привести у належний стан закріплені за ними так звані 30-метрові зони. Зокрема, власникам рекламних конструктивів було рекомендовано оновити бікборди, щити, сітілайти. Власників гаражних кооперативів зобов'язали встановити навколо території паркани, побілити бордюри, прибрати сміття та обмежити доступ сторонніх осіб. Порушив міський голова і питання необхідності дотримання у належному санітарному стані території діючих будівельних майданчиків. Поспілкувався із керівниками організації, які здійснюють будівництво, та висловив їм зауваження по тим об'єктам, на які надходили скарги кременчужан, і території яких знаходяться у неохайному стані, чи є порушення вимог чинного законодавства. Міські служби працюють. Певний обсяг інформації по кожному з ваших об'єктів є. Ми бачимо стан, який є зараз, і хотілося, щоб в рамках двомісячника, оці кілька тижнів, які лишилися, ви провели з користю. Із міського бюджету Кременчука цього року на потреби військових вже виділено 2 мільйони гривень. Про це йшлося на засіданні робочої групи з питань координації надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в антитерористичній операції. Головував на засіданні заступник міського голови Кременчука Дмитро Кравченко. Потреби армії не зменшуються, а у фонді допомоги залишилося не так і багато коштів. Тим паче, що після виділення перших 200 тисяч гривень інші транші можливі тільки через тендерну процедуру. І це, звичайно, процесів надання матеріальної допомоги не пришвидшує. В результаті обговорень на засіданні робочої групи ухвалили рішення про виділення 53 тисяч гривень для ремонту автомобіля 17-го окремого мотопіхотного батальйону, яким командує кременчужанин Олександр Щербина. 70 тисяч гривень із міського бюджету зарезервували на ремонт унікального КАМАЗу, який перебуває на балансі військової частини номер 2287. Це питання жваво обговорювалося, адже частина є під шефною Полтави і цілком закономірна, попри нарікання волонтерів, що допомогу військовим треба ділити навпіл. Саме за такий варіант і проголосували члени робочої групи. Затверджувати всі питання фінансової підтримки, розглянуті на сьогоднішньому засіданні робочої групи, будуть на черговій сесії Кременчуцької міської ради. Як підкреслив заступник міського голови Дмитро Кравченко, цього року на потреби військових підрозділів, які беруть участь в АТО, в міському бюджеті було передбачено 3 мільйони гривень. Наразі освоєно вже близько 2 мільйонів. З робочим візитом начальник поліції області відвідав Комсомольськ. У відділенні номер 2 Кременчуцького відділу поліції Олег Бех провів виїзний прийом громадян, а також поспілкувався з журналістами. Подробиці далі. ТВО начальника головного управління Національної поліції Полтавської області Олег Бех провів особистий прийом громадян у приміщенні відділення номер 2 Кременчуцького відділу поліції. До очільника поліції області звернулось 8 мешканців Комсомольська. Олег Бех вислухав кожного, відповів на запитання, роз'яснив механізм вирішення цивільно-правових спорів. На думку начальника поліції області, така робота сприяє оперативному вирішенню проблем людей, які потребують захисту своїх прав. Окрім того, Олег Бех перевірив наявне матеріально-технічне оснащення відділення номер 2 Кременчуцького відділу поліції та поспілкувався з журналістами. Зокрема, розповів представникам четвертої влади про кол-центр поліції. Кол-центр об'єднав абсолютно всі дежурні частини Полтавської області. Абсолютно всі дзвінки поступають на кол-центр 102, а вже з кол-центру ми розподіляємо ту чи іншу інформацію на місто. Що ж стосується атестації, то керівники поліції міста та області пройдуть її у Києві завдяки тестуванню. Перший тест – це на логіку, на вербальність і математику. Друга черга тестів – це знання законодавства. І третє – це психологічні тести, де по МІДОТ определено благонадіжність того чи іншого руководителя. Через нестабільну економічну ситуацію, значне безробіття, збройний конфлікт на території Донецької та Луганської областей правоохоронці Полтавщини відзначають зріст злочинності приблизно на 30%. Це всі види краж, не тільки квартирні, але й з автомобілів, з магазинів, у людей з карманів. Огромне кількість фактів мошенничеств, достатньо приличний прирост грабежів, тяжких тілесних повреждень. Повисилось практично в два рази угон автомобілів.
автотранспорту. У той же час, за підсумками трьох місяців 2016 року, рівень розкриття злочинів поліцією Полтавської області вищий, ніж загальноукраїнський. Місцева патрульна поліція пропонує заборонити продаж алкогольних напоїв після 22-ї години вечора. Цю пропозицію поліцейські озвучили сьогодні на нараді робочої групи з питань реалізації закону України, що стосується регуляторної політики. Чи підтримали члени комісії таку ініціативу, дізнаєтесь із нашого сюжету. Кременчуцькі поліцейські за сухий закон у нічний час. Патрульні вважають, що якщо заборонити в кіосках продаж алкогольних напоїв з 22 до 8 години ранку, рівень злочинності зменшиться. Адже більшість правопорушень трапляється саме поблизу тих місць, де продають алкоголь цілодобово, запевняють поліціянти. Між іншим, таку новацію вже практикують у Києві. І там є певні позитивні результати. Ми провели аналіз. У нас більшість викликів, ну, майже 70/30. Скоюється біля закладів такої торгівлі. І прошу, шановні присутні, члени робочих групи, підтримати даний лист, зразу побачити, тільки після прийняття даного нормативного акту у нас зменшиться порушення громадського порядку. Пропозиція цікава, однак потребує детального вивчення, вважають члени робочої групи. Потрібно все проаналізувати, врахувати інтереси усіх сторін, поцікавитись думкою громади. Якщо дійсно цей регуляторний акт нас наблизить до зменшення кількості правопорушень, це дійсно буде дуже добре. Хотів би запропонувати вивчити це питання досконало. Я хотів би доручити Людмилі Григорівні, щоб вона дуже ретельно розібралися, зробили всі необхідні, так сказати, процедури для обговорення цього регуляторного акту і прийняли рішення дуже виважено. Більшість членів робочої групи підтримали пропозицію першого заступника міського голови. Однозначне рішення буде прийнято після докладного вивчення цього питання. Окрім того, комісія розглянула ще одне питання стосовно створення кількох торгівельних точок з однаковими товарами на місцях сезонної торгівлі. Підприємці проти такого рішення, адже велика конкуренція може знищити малий бізнес. Я б не хотів, щоб возле мене, щоб ішов хтось з фруктами стояв. Тому що зараз времена дуже трудні. Супермаркети великі, якби вже малий бізнес сожрали. А якщо ще возле мене будуть 5-4 конкурента стоять, то смисл, як би, я не бачу в цій роботі. Члени комісії підтримали підприємців і проголосували проти вищезазначеної пропозиції. Перший тиждень квітня був насиченим на події в житті міста. Притому новини були і добрими, і поганими. Чим жив Кременчук з 4 по 8 квітня? Короткий огляд головних подій в наступному дайджесті. Через суботню надзвичайну подію на Молодіжному, а саме витік газу в квартирах та пожежу, будинки кварталу 278 залишилися без газу. Впродовж всього тижня фахівці ПАТ «Кременчукгаз» підключали помешкання кременчужан до газопостачання. Проблема полягала в тому, що газовики повинні перевірити безпеку обладнання у кожній квартирі багатоповерхівки. Станом на 13-ту годину п'ятниці відновлено газопостачання в 1880 квартирах. Без газу ще поки 60 квартир. Газовий переполох спричинили і платіжки, які люди отримали днями. Додаткові суми від сотень до пару тисяч гривень, нараховані газопостачальною компанією, викликають справжній шок. Поки кременчужани вирішують, платити чи не платити, фахові юристи рекомендують не поспішати оплачувати ці рахунки і чекати додаткових роз'яснень Кабміну. У середу після зимового простою відновив роботу асфальтобетонний завод. Запуск виробництва особисто проконтролював міський голова Віталій Малецький. Мер ознайомився з технологічним процесом вироблення асфальтобетонної суміші та потужностями підприємства. З понеділка у Кременчуці розпочався поточний ямковий ремонт міських доріг. Першочергово шляховики ремонтують вулицю Першотравневу, що після зимових температурних перепадів має найбільш зруйноване покриття. Комунальники працюють в посиленому режимі кількома бригадами. Тоді як одні виконують підготовчі роботи, фрезою видаляють пошкоджені ділянки, інші – латками – асфальтують дорогу. При тому задіяна максимальна кількість асфальтоукладальної техніки. З вівторка і по четвер у Кременчуці фіксували середньодобову температуру повітря більше, ніж плюс 8 градусів. У зв'язку зі сталим теплом, враховуючи побажання мешканців та заради економії коштів, 7 квітня міський голова Віталій Малецький підписав розпорядження про закінчення опалювального періоду. 9 квітня від мережі теплопостачання відключать і дитсадки з лікарнями. У Кременчуці відбудуться два молодіжних фестивалі – «Екстрим-зон» та «Розмаїття життя». Запропоновані заходи перемогли у конкурсі соціальних проєктів, які фінансуватимуться за рахунок коштів міського бюджету. Подробиці дізнайтеся із наступного сюжету.
Екстремали, готуйте свої ролики та скейти. Фестиваль «Екстрімзон» повертається до Кременчука. 28 травня на кременчужан чекають спортивні та творчі змагання і розваги. Організувати захід у цьому році запропонували волонтери громадської організації «Фонд підтримки студентської молоді». Популяризація цих видів спорту і взагалі спорту серед нашої молоді кременчуцької, тому що для них це як такий бонус, як можливість себе показати, як стимул для того, щоб займатися, для того, щоб тренуватися, для того, щоб продовжувати саморозвиток. Фестиваль фінансується з міського бюджету. Щоб виділити на нього кошти, спеціальна комісія врахувала усі грошові витрати. Минулі роки показали, що захід є дуже популярним серед молоді. Тому члени комісії виділили на проведення фестивалю 45 тисяч гривень. Активісти підготували ще один соціальний проєкт «Розмаїття життя». Це фестиваль європейського зразку, а саме городян розважатимуть музиканти, проводитимуться майстер-класи, пропонується перегляд фільмів під відкритим небом. Ми дивимося разом кіно, потім ми обговорюємо якісь питання, які піднімаються у цьому фільмі. Зазвичай ми вибираємо якісь соціальні теми, тобто це не просто фільми там про блокбастери чи щось якось ідуть якісь пропагандуючі фільми. На фестивалі «Розмаїття життя» виділили 15 тисяч гривень. Проведення заходу заплановано на літо. Учора у спорткомплексі Кременчуцького нафтопереробного заводу відбулося відкриття традиційного турніру з мініфутболу пам'яті колишнього голови профспілки підприємства Сергія Володимировича Куксевича. Цього року у змаганнях беруть участь 12 команд, а фінальні двобої заплановані на 26 квітня. Голова профспілкової організації ПАТ «Укртатнафта» Сергій Володимирович Куксевич упродовж усього періоду своєї діяльності захищав трудові права та інтереси працівників. Багато уваги приділяв становленню молодих кадрів, організації відпочинку нафтопереробників, допомагав ветеранам та багатодітним родинам. А особливо опікувався розвитком фізичної культури і спорту на підприємстві. Тому традиційний весняний чемпіонат нафтопереробного заводу відтепер проводять у пам'ять Сергія Куксевича. Сергій Володимирович був взагалі людина, яка своїм теплом свого серця зігрівав весь колектив. Він любив спорт. І коли я прийшов в далекому 81-му році на це підприємство, і він займався спортом і підтримував спорт. І хочу сказати, що і це поле штучним покриттям побудоване завдяки саме Сергію Володимировичу Куксевичу. І взагалі його життя було пов'язано з цим підприємством, з розвитком спорту. Спасибо організаторам спорткомплексу, всем участникам, что не забывают нашего отца Сергея Владимировича Куксевича. Он много сил положил для того, чтобы этот мини-стадион существовал. Теперь ребятам есть где играть, заниматься спортом. 12 команд учасниць турніру розподілені на три групи. Переможці та срібні призери групової стадії розіграють між собою путівку до фіналу. Фінальний поєдинок планується провести 26 квітня. Футбольні баталії завжди викликали цікавість з боку оболівальників. Кожна команда має свою групу підтримки. А про любов до спорту говорить хоча б той факт, що грають улюблену гру колективи майже всіх підрозділів підприємства. Причому як ветеранські, так і молодіжні. На вихідні синоптики обіцяють сонячну погоду без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 10, плюс 14, вдень плюс 16, плюс 22. Сонячного настрою, лише позитивних емоцій та натхненних вихідних вам. Побачимось у понеділок.